Ми запросили декілька найкращих майстрів України, які добре працюють з дітьми. Це місто Житомир, це місто Київ, це місто Дніпропетровськ, це місто Херсон і місто Одеса. Діти з цих міст теж приїхали, на татамі близько 100 дітей. Мета цього заходу – підняття рівня дітей в техніках айкідо насамперед, підготовка до атестації, яка у них відбудеться навесні, також ну, спілкування, знайомство дітей, нових друзів діти знаходять, спілкуються і дивляться на інших майстрів і можуть себе реалізувати на татамі як добрі айкідоки. На татамі три групи дітей, розподілених за віком. Перша – від 5 до 7 років, друга – від 8 до 10, третя – від 11 до 14 років. З ними по черзі працюють тренери по 50 хвилин, потім – заміна по колу. Ви можете прятатися за ніч, нападайте на ніч. Це понятно? І ще раз давай. Владислав Лось – тренер херсонської команди з айкідо. Говорить, навчає дітей не просто бойовому мистецтву, а й тому, що айкідо – це спосіб життя. Життя воно складається із доволі простих речей. І от айкідо, є дві версії про айкідо. Одні кажуть, що айкідо – це дуже складна річ, бо в ній дуже багато складних комбінацій. Але айкідо, як і життя, складається з дуже простих рухів. І за допомогою цих простих рухів ви можете отримати результат зараз. І тільки ви повинні розуміти і відноситись до цих простих речей, як і в житті, так і в айкідо, дуже уважно. І саме це я і пояснюю вже трьом групам різного рівня на примірах айкідо. Олександр Андрійчук, тренер з Дніпра, говорить, приїхав поділитись своїм досвідом з дітьми. Я займаюся айкідо вже більше як 18 років і на цьому майстер-класі я хочу поділитися базовими принципами айкідо, тобто тими контрольними точками, на яких будується це бойове мистецтво. Приїхав поділитися своїм досвідом з дітьми та об'єднати зусилля у розвитку айкідо, дитячого айкідо на Україні. Діти діляться враженнями після майстер-класу. Мені дуже сподобався цей майстер-клас, тому що було багато вчителів та багато дітей, і я впізнала багато нових стилів виконання технік. Мені він дуже подобається, тому що він діючий у житті. Батько підтримує, тому що у такому ж віці, як я, він займався карате, а мати не підтримує, тому що їй не подобається. Ну, сподобалося зазвичай все, тому що це обмін опитами. Приїжджають тренера з інших міст, яких ми не бачимо. Тобто вони діляться своїми знаннями з нами. Сподобалося абсолютно все. Сподобалися всі тренера. У нас вели з Дніпропетровська, Херсона і Миколаєва. Причиною того, що я почав займатися айкідо, це був мій брат, який до цього вже займався 8 років. І він сказав, що це дуже класне бойове мистецтво. Він почав тренуватися з 18 років і запропонував мені прийти на тренування. І так я ось 6 років вже займаюся айкідо, 8 рік. Це було цікаво, тому що тренера ділилися своїм опитом. Мені цікаво навчитися боротися, тому що це потрібно в житті. Майстер-клас тривав з 8 ранку і до 12 години дня. Після – показові виступи. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.